Jer ste kad dali, ste govorili od praznika do praznika, možete kada pamjetajete. Ali ste hodni, navih lipše, od srca do srca. Anticipating the enthronement of our new Archbishop Metropolitan, Boris Gudziak, and we've been doing a lot of work and planning for this special occasion, and we're hoping that it will be a new beginning for the Ukrainian Catholic Church in America. The church in which every one of those missionary disciples understands that he or she is entering mission territory every day. Home, work, in the neighborhood, in our lives as citizens, and in our lives as consumers. How do I get fired? I'm so proud of you. Oh, Miss Paula. Yeah, did you? A little bit. He's a man that has built a lot in Europe and in Ukraine, and we're excited here in the United States to have him back. And I think it's a real time of renewal in our church. Ми вже довго чекаємо на людину, яка розуміє і тут роджених наших людей, і тих, що з України недавно приїхали. Я пам'ятаю разом, як святий папа Іван Павло сюди на Френклін приїхав. А ми, як малі, повискакували на всі паркани тут, в клубі тут, на громадському, і на дерева, що там тепер ростять, щоб бачити папу на вулиці. І я тепер, що ми вернулися на Френклін, на цю велику імпрезу, на це величаве діло, знов з тими самими товаришами ми разом спільно відсвяткували це все. І наші серця знову знайшлися. Ми мали нашого Блаженнішого Патріарха, ми мали 24 єпископи нашої Української Греко-католицької церкви, що з'їхалося. То є фактично половина синоду. Роз'єднані фізично тими багатьма милями, все рівно ми всі зійшлися разом. Таке часто не трапляється. І дійсно відчувався той дух єдності. Ваше Високопресвященство, другий владико і співбрати Борисе, вас Господь посилає до цієї пастви в дуже непростий і буремний час. Якось аж лячно звучать сьогодні слова Божого Слова, скеровані до всього Божого люду. Настане час, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що служить
Богові. Відкриймося! Відкриймося до дії Святого Духа. Прийміть вашого нового владику і йдіть за ним. I've come here very freely. No plan, no agenda. Just to open my heart to the Holy Spirit and listen to you heart to heart. And Adriana's going to help us do that. Ти нам поможе, Адріана. Всі, які є з Богом. І ми так сьогодні тебе ставимо посереді. Я хочу, щоб ти знала, що це є твоя катедра. І що ти тут завжди бажана, і що тебе Господь любить безмежно. І я прошу, щоб ти молилася за мене і за нас всіх, щоб ми мали ту свободу, яку маєш ти. Це була українська кухня, це була французька кухня, і це була філадельфійська кухня особливо. І символізм того було якраз показати подорож життєву нашого митрополита. Коли мене запрошували сюди, я навіть ні на хвилинку не думала. Я не могла уявити інше місце, де я б хотіла святкувати свій день народження. Тому дуже дякую, що ви поділите своє свято зі мною. З Парижа приїхало, я думаю, 8 священників, мир'ян декілька, такі люди, що не подумали, що можна тут відбуватися інтронізації без нас. Як також люди з УКУ, ті люди, що ми всі любимо владика і хотіли його з любов'ю передати тут на Філадельфію. Ми співали, і ми ніби несли від нашого серця до сердець інших людей, до сердець тих, що живуть в Америці, несли цей спів, цю любов, це добро. I've never heard the full matins as it was today, and I've been a sister for 22 years. So I was telling one of the fathers today that it was the first time I heard the way that they did it in the past. Thank you.
to you. Be part of our what we call future. Yes. Yeah. What we hope is our future. Yeah. Exactly. Truth that is not simply academic in the stereotypical sense of that word, but a truth that gives life. Truth that is not just what, but truth that is who. Truth that can only be discovered in relationship. We have probably around 300 youth coming today for a youth day named Heart to Heart. Треба любити Бога і один одного, все давати повагу один одному. Інших любити, навіть тих, що ви не дуже любите, і ті, що не файні. Our hearts were very alone, and here, our hearts were able to beat in unison with so many others, that we were able to see and know and love each other individually, directly, and that's what Heart to Heart meant for us. Okay, let's go. Ми йдемо до, простягаємо свою руку з надією, що ми можемо будувати єдність між етнічними групами, конфесійними групами, між поколіннями. От, молоді і старші, хлопці, дівчата, чоловіки і жінки. Перша, друга, третя, четверта хвиля. Зараз йдемо на місце, де спочиває святий, який подвізався на цій землі. My children are seeing something larger than themselves, and they're making friends here. They're seeing God at work, even though they're not putting it in those terms, I can see it in them. My children, they're making friends from Texas, from Pennsylvania, from all over the country who have gathered here. І ось ми так з вами, перед вами сів як трійця. Така людська трійця. Я хотів би, щоб ми так жили, як ми прожили ці дні. Можливо, не завжди буде велике свято з великим барбекю. Але щоб ми
простих речах буде разом. Бачиш, скільки цього є? Чого вони так багато вдівають? Чого так до цього багато вдівають? Бо кожне має якесь своє значення. А хто то є, донечка? Це, напевно, це є Стефан Сотер, Ортинський. Так. Серце – це метафора. Серце – це якесь ядро нашого буття, це наша душа, це ця іскра Божа, яка є у нас. Це гасло заохочення, щоб ми могли у мирі і у радості пізнавати божественне один в одному.